Сьогодні Вищий антикорупційний суд оголосив обвинувальний вирок стосовно екс-директора Луцького КХП номер 2 Степана Москвича та екс-начальника елеватора. Мовляв, вони винні в тому, що з КХП зникло за доказами прокурорів САП понад 26 тисяч тонн зерна, яке належало аграрному фонду. Між тим, в історії з розграбунком КХП свого часу фігурувало чимало прізвищ, але чомусь вироків своїх ці фігуранти не одержали, а дехто, так і взагалі, схоже, після цих довгих і виснажливих судових розбірок відновлюються, споглядаючи краєвиди Марселю. 16 березня у Вищому антикорупційному суді оголосили обвинувальний вирок, яким колишнього директора ДП «Луцьке КХП номер 2» Степана Москвича визнали винуватим у розтраті майна аграрного фонду, а саме 26 тисяч тонн зерна на загальну суму 56 мільйонів гривень. Йому призначили покарання у виді 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заодно визнали винним і екс-начальника елеватора Леоніда Тимофіюка. Його покарали на понад 7 років позбавлення волі. Своєю чергою, захист Степана Москвича з таким вироком не погоджується. Безумовно, ми як захист вважаємо його необ'єктивним, тому що в нас позиція, що Москвич Степан Васильович не винуватий у пред'явленому обвинуваченні. Але сьогодні суд став не на нашу сторону. Однак це ще не кінець, оскільки є апеляція, і навіть після апеляції ще є Верховний суд. Дивне співпадіння чи ні, але гучні виявлення нестачі зернових на КХП саме під час каденції Степана Москвича викликали подив у багатьох вже давно. Місцеві ЗМІ тоді про це писали наступне. Із КХП номер 2 у 2014 році у Степана Овсійовича не заладилося. Цього року якраз під час його керівництва ревізія виявила недостачу зерна – 29 тисяч тонн минулорічного врожаю. Щоправда, люди кажуть, що пропало воно ще задовго до Москвича. До слова, як повідомив захисник аграрія, вирок ще не набрав законної сили, тож на це рішення будуть подавати апеляцію. Вирок був винесений, однак він ще не набрав законної сили. Тобто у нас зараз є 30 днів на його оскарження. Далі йде процес апеляції, де ми будемо відстоювати знову свою позицію щодо невинуватості Москвича Степана Овсійовича. На сьогоднішній день він перебуває на волі, тобто його ніхто не затримував, він продовжує займатися своїм захистом і доказувати свою невинуватість. Між тим, як ми нещодавно повідомляли, Держрезерв відсудив у Луцького КХП майже 320 мільйонів боргу за понад 47 тисяч тонн зерна, які вони передали комбінату на зберігання 2004 році, і зникнення якого виявили у 2010-му. До слова, з 97-го року по 2010-й включно КХП очолював Михайло Гнасюк. Він зі своєю заступницею Ольгою Цісар та керівником столичного підприємства Андрієм Косовим опинились на лаві підсудних, коли перевірка виявила зникнення сотні тисяч тонн зерна, яке було в них на зберіганні від аграрного фонду. Посадовці Луцького КХП номер 2 уклали кілька фіктивних договорів про те, що вони беруть на зберігання збіжжя столичного підприємства «Конкорд Плюс». Але чомусь для них ця історія завершилась не 10 роками позбавлення волі, а звільненням від кримінальної відповідальності через завершення термінів давності. Ба більше, один із фігурантів так взагалі нині любується видами французького Марселю. Тож, схоже, в історії з розкраданням на Луцькому КХП таки знайшли, на кого повісити всіх собак. Юлія Остапович для новин на часі.